І так, ми переходимо зараз до розгляду квадратних матриць порядку n. А що значення? Означення. Означення. Значить, квадратна матриця А порядку n, тобто матриця n, називається елементарною. Квадратна матриця А порядку n називається елементарною. Якщо вона отримана з одиничної матриці, ну зрозуміло, порядку n, шляхом одного елементарного перетворення. Аж матриця А, ну, квадратна матриця порядку n, називається елементарною. Називається елементарною, якщо вона отримується з одиничної матриці шляхом одного елементарного перетворення. Якщо вона отримується з одиничної матриці шляхом одного елементарного перетворення. Так. Шляхом одного елементарного перетворення. Ну, тепер, я не знаю, можливо, це доцільно чи недоцільно, це лише тут зараз для означення, там буквально наступні лемі. Значить, якщо ви берете матрицю Є і застосовуєте до неї перше елементарне перетворення над рядками, то ви отримаєте елементарну матрицю, яку будемо позначати Є і G, да? Яка говорить про що перше елементарне перетворення. Поміняли місцями ітий, житий рядок. Так? Якщо ви берете одиничну матрицю, застосовуєте до неї друге елементарне перетворення над рядками, то ви отримаєте матрицю, яку будемо позначати Є і з індексом лямбда. Є і лямбда в дужках. Що означає що? Що ітий рядок помножили на лямбду. Так? І врешті-решт, якщо у вас є матриця Є, і ви застосовуєте третє елементарне перетворення над рядками, то ми це будемо позначати елементарну матрицю. Так, і G лямбда. Ну, тобто до ітого рядка додали житий рядок, помножений на лямбду. До ітого рядка додали житий рядок, помножений на лямбду. І має місце наступна лема. Лема 11. Кожна елементарна матриця є оборотною. Кожна елементарна матриця є оборотною. Значить, ну і очевидь, обернена до матриці Є і G буде матриця Є і G, вона ж сама буде і оберненою, так? Спасибо. Так. Оберненою до матриці. Так, є G мінус перша. До матриці Є і з індексом лямбда оберненою буде матриця Є і з індексом одиниця на лямбда. І оберненою до матриці і G з індексом лямбда буде матриця Є і G з індексом мінус лямбда. А коефіцієнт там одинаковий, так? Що що? Перший коефіцієнт такий одинаковий, тобто вони повинні були змінитися. Тому не знаю, так? Ні, ну було лямбда, стало одиницею. А, предыдущий, да. Тобто, ну дивіться, якщо поміняли місцями два рядки, то обернена до неї буде та ж сама матриця, вона обернена до себе. Вона буде оберненою до себе.
Так. Ну і ця лема, ну, певним чином тут так, ну, я думаю, як його. Менше доводити, щоб щось довести, але це було поменше. Да? Давайте так. Лема 11 буде у нас випливати з наступної теореми. Лема 11. Ну, насправді тут нема чого доводити, просто безпосередньо перевірити. Але щоб краще зрозуміти, то вона буде. Ми її покажемо після того, як доведемо наступну теорему. Теорема 61. Теорема 61. Теорема 61. Теорема 61. Кожне елементарне перетворення матриці А. Кожне елементарне перетворення матриці А рівносильно множенню цієї матриці на відповідну елементарну матрицю. Кожне елементарне перетворення матриці А рівносильно множенню цієї матриці на відповідну елементарну матрицю. Дві крапки. Ця теорема є в електронному конспекті, тому ви можете звідти списати. Зараз я не дуже це ще напишу короткою зміст, але поки що задиктую. Значить, елементарне перетворення над рядками рівносильно множенню матриці А на елементарну матрицю зліва. Елементарне перетворення над рядками рівносильне множенню матриці А на елементарну матрицю зліва. А елементарне перетворення над стовпчиками рівносильно множенню матриці А на елементарну матрицю справа. Елементарне перетворення над стовпчиками рівносильне множенню матриці А на елементарну матрицю справа. Там, знаєте що, рівносильно множенню там ж перед словом елементарна матриця напишіть слово відповідну. На відповідну елементарну матрицю зліва, а там на відповідну елементарну матрицю справа. Я це зараз теж виходжу. На відповідну. Там-то ми казали про це відповідно, але тут ще раз відповідно. На відповідну. І от тепер зараз ми подивимось, чому у вас виконується теорема 61, так? Як у вас виконується теорема 61, чому вона виконується, і відповідно, чому з неї випливає лема 11. І чому з неї випливає лема 11. І так, наша дивіться. Давайте тепер чітко сформулюємо, ну, для запису на дошці, теорему 61. Значить, якщо у вас є матриця А, так, де є матриця А, і ви над нею виконуєте елементарні перетворення над рядками, то це ви отримуєте якусь матрицю H3, і ця матриця А дорівнює, ця матриця H3 дорівнює матриці А, умножена на елементарну матрицю Е-3. Тобто матриця А умножена на елементарну матрицю зліва. Так? Якщо у вас є матриця А, і ви виконуєте елементарне перетворення над стовпцями, ви отримуєте матрицю H3, так оце матриця H3. Це матриця А, умножена на відповідну
елементарну матрицю справ. Так? Відповідну елементарну матрицю справ. Вот, вот. Так, і тепер давайте знову ж таки, я не хочу це називати, ми напишемо то зараз доведення, але це буде не таке громке слово доведення, як просто ілюстрація, щоб ви чітко розуміли, строге доведення, певним чином залишається вам для самостійного опрацювання. Мене цікаво, щоб ви розуміли, чому воно так відбувається. І я пропоную розглянути яку-небудь матрицю порядку, давайте 3 на 3. Так, матрицю 3 на 3. Давайте це у нас буде якась матриця, давайте таку яку-небудь цікаву. Я не хочу брати 1, 2. Собственно говоря, що нам мішає? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. О, чудово. Ось матриця. Так? Тепер дивіться, я хочу виконати елементарні перетворення над рядками. Перше елементарне перетворення, давайте так, поміняємо місцями перший і другий рядок. Так? Тоді, я маю матрицю А. Ось я її ось тут напишу. 1, 2, 3. Я, якщо можна, буду методом ганчірки. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дорівнює ось тут у мене буде. І ось тут у мене буде. Поки що. Значить, якщо ми робимо А. І ось зараз ось тут зроблю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, ось тут у мене щось буде, і тут у мене щось буде. Наше, дивіться, якщо я виконую елементарні перетворення над рядками, я поміняв перший і другий рядок, то це є не сильно чому. Це у мене є матриця, якщо над рядками, то я маю домножити на відповідну елементарну матрицю зліва. А в чому полягає відповідна елементарна матриця зліва? Це означає, що ви до одиничної матриці застосовуєте те ж саме елементарне перетворення, яке ви застосовуєте до матриці А. Тобто, якщо ви матриці А поміняли місцями перший і другий рядок, то в одиничній матриці, давайте її також тут випишу, для того, щоб було зручніше на все це дивитися, то я теж маю поміняти що? Перший і другий рядок. Так? Тоді в мене буде матриця, якщо тут поміняю перший і другий рядок, як вона буде виглядати? 0, 1, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1. Правильно? А тепер дивіться, переможте ці дві матриці. Що отримаєте? Рядки закидаєте, дивіться, оцей перший рядок у вас виділяєте швісінько, другий рядок матриці А. Да? Буде скільки? 4, 5, 6. Цей буде перший рядок, 1, 2, 3. А цей буде останній, 7, 8, 9. Правильно? Тобто ви взяли одиничну матрицю, зробили над нею те елементарне перетворення, яке ви хотіли зробити над матрицею А, і помножили матрицю А на цю елементарну матрицю зліва. Якщо ви хочете, наприклад, поміняти перший і другий стовпчик, матриці А, то ви міняєте перший і другий стовпчик матриці одиничної матриці, так? Отримати яку елементарну матрицю? Так, по факту ту ж саму матрицю отримати. 0, 1, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1. Так? І множити тепер як ми умножимо. Пам'ятаєте, я вам казав, що от теорему ми доводили, що ми рядки закидаємо на стовпчики закидаємо на рядки. Так, дивіться, стовпчик закинули на ряду. І що у вас відбулося? У вас оцей стовпчик виділяє другий рядок. Значить буде 2, 5, 8. Оцей стовпчик виділяє, перший стовпчик виділяє другий стовпчик, а оцей другий стовпчик буде виділяти перший стовпчик, так? 1, 4, 7, а тут буде 3, 6, 9, так? Ось, будь ласка, що ви хотіли поміняти перші два стовпчики?
то ви в одиничній матриці поміняли перші два стовпчики і помножили її справу. Зрозуміло? Це легко і просто. Я ж кажу, це не доведення, це просто ілюстрація, доведення проведете вдома самостійно. Далі, дивіться, що ми беремо. Я вас тут витираю, добре? Оці заготовочки. Ой-ой-ой, тут витер. Тепер дивіться, що ми хочемо, наприклад, друге елементарне перетворення. Я хочу перший рядок матриці А помножити, наприклад, чи який рядок помножимо? Давайте третій рядок. Третій рядок матриці А хочу помножити на 2. Третій рядок матриці А хочу помножити на 2. Тоді я що маю зробити? Я маю третій рядок одиничної матриці помножити на 2. Да? На що мене вийде? 1, 1, тут буде 2. Все решта без змін. Да? Ну, точніше, все решта нові. Тоді дивіться, знову ж таки, рядок. У вас цей перший рядок буде виділяти перший рядок 1, 2, 3. Це буде виділяти другий рядок 4, 5, 6. А оцей рядок буде виділяти оцей рядок, який помножений на 2. 14, 16 і 18. Да? Якщо я хочу, наприклад, другий стовпчик помножити на 2, то я маю другий стовпчик одиничної матриці помножити на 2. І домножити на цю матрицю справу. Значить 1, 2, 1. Всі решта 0. Да? Тепер закидаємо. Оце так і буде 1, 4, 7. Це закидаємо, буде множити на 2. 4, 10, 16, і це без змін 3, 6, 9. А, ну треба було помножити третю на 1 третю, було б цікавіше, так? Ну, тобто, вмієте множити матриці, тут перевірки нема чого робити, так? І врешті-решт третє елементарне перетворення, яке? Ну, щось на щось домножити і кудись додати, да? Так, давайте, ось тут одиничну матрицю витираю, оце витираю, оце витираю і оце витираю. Наприклад, можна що зробити? Перший рядок помножити на скільки? На мінус... Давайте візьмемо на скільки? На мінус 2, так? Да? На мінус 2 і додати сюди. На мінус 2 додати сюди. Тоді дивіться, що я маю зробити? Я маю зробити відповідне елементарне перетворення над одиничною матрицею. Да? Як воно буде виглядати? 1, 0, 0, мінус 2, 1, 0, 0, 0, 1. Правильно? Ось у вас буде елементарна матриця, коли ви до другого рядка додали перше, помножити на мінус 2. Правильно? Тоді що у вас виходить? Оцей рядок можете на цю матрицю виділяє 1, 2, 3. А тепер дивіться, оцей перекидаєте сюди, у вас виділяє. Оцей мінус 2, оцей, значить буде скільки? 2, 1 і 0. Да, то буде, а це буде просто повторювати. 7, 8, 9. Так? І тут так само, якщо я хочу, наприклад, що зробити? Який стовпчик до якого? Ну, давайте другий стовпчик. Або перше, ну, підкажіть, хто що хоче побачити. Давайте, щоб дякую. Ну, що будемо додавати? Перший стовпчик, другий, ще третій, ще як хочете? Третій до першого. Третій до першого. З яким коефіцієнтом? 8. Скільки? 8. 8. Та 8 то багато, ну ви що? 1 третя. От давайте з коефіцієнтом 1 третя. Чудово. З коефіцієнтом 1 третя. О, просто отлично. 1 третя це у вас буде 1, 2, 3?
Да? Наші, дивіться, як у вас запишеться відповідна матриця одинична? Це те ж саме елементарне перетворення застосуєте до одиничної матриці, так? І будете мати скільки? 1, 0, 1 третя, все решта без змін. 0, 1, 0, 0, 0, 1, так? І тепер що ви робите? Закидаєте стовпчики на рядки. І у вас виходить скільки? 1 плюс 3 на 1 третю, це буде 2. 4 плюс 6 на 1 третю, це буде 6. І 7 плюс 9 на 1 третю, це буде 10. Все решта у вас буде без змін. 2, 5, 8, 3, 6, 9. 3, 6, 9. Так? Теорему 61, ну, вважаєте, довели, да? Тобто безпосередньою перевіркою, ви, думаю, це розпишете більш детально, показав. А тепер дивіться, як, маючи теорему 61, тепер довести теорему 11? Ну, точніше, там, ну, можна, да, можна використовувати, дивіться, принципово, що елементарні матриці є оборотними, як можна довести? Пригадуєте теж, якщо у вас є якийсь ланцюжок елементарних перетворень, який одну матрицю переводить в іншу, то існує ланцюжок елементарних перетворень, який другу матрицю переводить в першу. Да? Значить, ми довели, що одне елементарне перетворення – це у вас домножання на елементарну матрицю. Да? Значить, для того, щоб все повернути назад, вам треба що зробити? Існує елементарне перетворення, яке матрицю є штрих, ну, матрицю А штрих переводить в матрицю А. А для цього треба що зробити? Виконати відповідне обернене елементарне перетворення. Да? Значить, якщо ви міняли місцями і тих жителів рядок, то і ви маєте поміняти місцями назад і тих жителів рядок. Да? Якщо ви і тих рядок множили на лямбда, то для того, щоб все повернути назад, ми маємо поділити на лямбда. Тобто і тих рядок помножити на одиниці, поділити на лямбда, да? На обернене до лямбда. Якщо ви до іти рядка додавали жити рядок помножити на лямбда, то для того, щоб повернути назад, треба до іти рядка додати жити рядок помножений на мінус лямбда. Ну, тобто, це все легко, просто. Так, є питання з цього приводу? Значить, оце найголовніше, що кожне елементарне перетворення над рядками або над стовпчиками, одне елементарне перетворення – це множення на відповідну елементарну матрицю.